Вітаю наших телеглядачів на часі новини громад. У студії для вас працює Тетяна Москальчук. Коротко про події життя околиць Хмельниччини. У Шепетівці школярі пішли на вимушені канікули через відсутність опалення. При службі міськради повідомили, що навчальний процес тимчасово призупинять у 4 школах. Таке рішення було ухвалене через загрози зниження тиску газу у місті Шепетівка до нуля та затримки запуску вже підключених модульних котелень. Наш навчальний заклад, частина учнів – це учні перших, третіх класів. Ця частинка дітей навчається в приміщенні дитячого садочка, яке ми орендуємо. І тут дітям тепло. Учні четвертих, одинадцятих класів, які навчаються у приміщенні старшої школи. Тут дійсно холодно, ми зараз не навчаємося. Прийнято рішення про припинення навчально-виховного процесу до моменту запуску котельні. Як згодом стало відомо, міський голова Шепетівки зустрівся з головою Хмельницької адміністрації. На зустрічі також були присутні генеральний директор ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» та голова правління «Шепетівка ГАЗ». За результатами зустрічі прийняли рішення. До кінця дня, 13 листопада, у місті підключать 2 котельні, що опалюють багатоквартирні житлові будинки на 2 вулицях. Також не буде здійснюватися пониження тиску газорозподільчої мережі міста та району до нуля. А в Красилівській міській ОТГ взялися за якісне перевезення місцевих жителів. За 2 останні роки за кошти місцевого бюджету придбали кілька автобусів. В цьому році автопарк підприємства знову оновили. Тепер кожен житель може без перешкод дістатися до центру громади. За 2 роки було придбано нових 3 автобуси. В цьому році автопарк поповнено ще 2 сучасними, більшою пасажиромісткості автобусами. І ми забезпечили сполучення половини сіл з центром громади та повністю відшкодовуємо з міського бюджету проїзд всіх пільгових категорій населення по території нашої громади. Ще 2 додаткових сміттєзвалища з'явиться найближчим часом у Солобковецькій ОТГ. Зараз тут готують відповідні документи по Стріхівцях та Проскурівці. До цього часу у громаді діє єдине сміттєзвалище між Солобківцями та Глушківцями. Ми вже підготували документи на паспортизацію сміттєзвалищ по Стріхівцях і по Проскурівці. Тобто у нас вийде охоплено практично вся громада паспортизованим сміттєзвалищем. А у селі Петрашівка Віньковецького району розпочнеться будівництво амбулаторії. На початку листопада Мінрегіон виділив на це 6,5 мільйонів гривень. З районного бюджету на реалізацію проекту скерували понад 800 тисяч. До кінця року підрядник обіцяє залити фундамент та звести основу приміщення. До нового року вже фундамент і коробка має стояти. Сьогоднішнього дня там розпочалися будівельні роботи. Приміщення, воно має... Там проєкт, він типовий, виходить там з квартирою для лікаря, з гаражем для машини і сама при мене. 1,5 мільйона гривень на світло. 9 сіл Дунаєвецької міської громади отримали вуличні ліхтарі. Протягом року в громаді відбувалися планові ремонти зовнішнього освітлення. Мережу не лише розширили, а й замінили старі світильники на нові енергоефективні. Таким чином, за 3 роки існування об'єднаної громади ліхтарі з'явилися у 37 селах з 50. В цьому році засвітили 9 сіл. Це Велика Кужелева, Гірчична, Дем'янків, Піддержанівка, Лисець, Мала Кужелівка, Москутинці, Рачинці, Чембарівка. На загальну суму 1,558 мільйона. Це субвенційні кошти, 31 тисяча – це з місцевого бюджету. Нові електронні сервіси для Полонської ОТГ. Віднедавна жителі Полонного можуть реєструватися у персональному кабінеті абонента товариства «Полоне тепловодопостачання». На сервісі можна дізнатися про стан рахунків, подавати показники, переглядати ціни на послуги, пільги та субсидії, а також ознайомитися з новинами підприємства. Для доступу до даних за особовим рахунком треба зареєструватися, вказати номер рахунку та суму останнього платежу. А у Старокостянтинові встановили нові лавки. 4 сучасних об'єкти з'явилися в самісінькому центрі міста. Вартість одного – понад 3 тисячі гривень. Окрім цього, на вулиці Острозького в районі Дружби встановили нову автобусну зупинку. На її облаштування витратили 20 тисяч гривень. Попередньо такі ж зупинки облаштували ще на 3 вулицях міста, а лавки – біля торгового центру. У планах встановлення нових зупинок ще у 2 мікрорайонах Старокостянтинова. Цією новиною ми завершуємо випуск. Побачимось з вами вже завтра. До зустрічі!